Підприємці Миколаївщини визначилися з переліком основних вимог до місцевої влади. Йдеться про заходи з розвитку малого та середнього бізнесу, а також розвиток міста і області загалом. Отже, кандидати в депутати та на посади голів місцевих рад мають нагоду підтримати ініціативу наших найбільш економічно активних співгромадян. Хоча керівники громадських об'єднань підприємців не надто тішаться ілюзіями щодо моментальної реакції кандидатів, тим не менш усвідомлюють, якщо не порушувати питання розвитку малого та середнього бізнесу в регіоні, постраждають всі миколаївці. Адже у цій сфері все ще задіяний величезний прошарок наших земляків. Величезний, незважаючи на ведення бізнесу не завдяки, а всупереч державній економічній політиці. На початок 2011 року в Україні було зареєстровано і діяло 2,5 мільйони підприємців. У наступні роки їх кількість невпинно зменшувалась і сьогодні складає трохи більше 800 тисяч населення. Ми вважаємо, що ця тенденція погіршення ситуації і буде продовжуватися до тих пір, поки не буде в нас налагоджений діалог між владою і бізнесом. Є дуже серйозна проблема. Ми на протязі багатьох років йдемо до влади і говоримо: допомагайте, створюйте умови. Але це все тільки гасла. Як такої реальної допомоги ми не відчували. Результат ми сьогодні маємо. Коли ми почали виявляти, які ж причини того, що наш бізнес прекращає роботу, що у нас нет условий для этой работы, то, в общем-то, все эти причины сведутся к тому, к коррупционному законодательству, коррупции на местах со стороны местных структур и провальному законодательству, нашему налоговому провальному законодательству. Малый и средний бизнес, ему отводилась роль так обслужить, постричь и не более того. И все время говорили, что там коррупционные, что там криминал, что там что-то непорядок, что-то спекулянты. И такое мнение формировалось и в обществе. Произошла революция достоинства. Люди не выдержали команды Виктора Федоровича, правителей, которые были, выгнали их. Избрали президента, избрали Верховную Раду, назначили кабинет министров. Ну, вроде бы все так, как бы хотело большинство народа. А теперь большинство народа, в том числе и мы, хотим результатов, экономических результатов. Прошло уже больше полтора года, а мы их не видим. Звісно, найбільше економічна політика залежить від рішень центральних органів влади, але і на місцях можна проводити реальні реформи. В якості прикладу підприємці згадують Одещину та Михаїла Саакашвілі. Ми кожні 4 роки приходимо до однієї тої ж ситуації. Есть единственная возможность, когда депутаты к нам идут, депутаты готовы с нами разговаривать, а потом уже мы стоим в них в очередях, под кабинетами там, и так далее. Все сейчас говорят о развитии бизнеса, но мы знаем, что очень часто на самом деле бизнес развивается. Но бизнес, приближенный к ним, приближенный к их друзьям. Связанные вопросы с землей, с выдачами разрешений, они всегда с таким, знаете, с трудом решаются, и многие решают их путем личных контактов. А мы не хотим, чтобы так было. Мы хотим работать честно, открыто, и чтобы нас уважали как налогоплательщиков, потому что налогоплательщики должны отдавать голоса и избирать себе депутатов, а не отдать на откуп пенсионерам, людям, которые просто, знаете, обывателям, которые их где-то уговорили, и они пошли, отдали свой голос. Если мы это опять допустим, будет то же самое. Конечно, вроде бы неудобно там кого-то во время выборов говорить: вот это плохой, недостоин там и так далее. Но мы не можем от этого уйти, потому что на сегодня мы знаем, что вот те партии, о которых говорили, которые все подминали там, по отмашке голосовали, они напринимали много, ну, просто абсурдных решений, безграмотных, незаконных, не соответствующих Конституции и так далее. И никто за это не ответил и не собирается отвечать. И сегодня они опять рассыпались, как стрелки бурские. 15 человек в нашем крае, там 20 в другом, и так вот расползлись. А это, в принципе, все те, которые по отмашке Люка голосовали.
за вот эти все глупости. Перелік вимог представників малого та середнього бізнесу Миколаївщини до нової місцевої влади містить 25 пунктів. Основних – найперших – 10. Вони стосуються бюджетного фінансування розвитку підприємництва, забезпечення ефективності та прозорості діяльності Миколаївської міської влади у сферах земельно-майнових відносин, надання адміністративних послуг, тендерних закупівель. Окремо зазначено необхідність розвитку туристичної галузі. Дійсно, говорять про це багато, але майже нічого не робиться. Кандидатам, які підтримують ці вимоги, підприємці пропонують укласти меморандум про співпрацю. Але незалежно від того, чи підуть їм на зустріч завтрашні депутати, представники об'єднань малого та середнього бізнесу запевняють, що будуть пильно стежити за діяльністю новообраних місцевих рад та їх керівників, стежити разом із засобами масової інформації та небайдужими миколаївцями. Сьогодні бізнес готується до ще робить один крок до співпраці з владою, враховуючи те, що ми йдемо на місцеві вибори. У нас вже будуть зміни, нові йдуть політичні партії, нові обличчя вважаємо, і будемо сподіватися, що вони сьогодні нас почують. Підприємці констатують, що на найближчих виборах навряд чи вдасться досягти поставленої мети – змусити кандидатів брати на себе відповідальність за подальші рішення вже в якості депутатів. Проте підхід цілком логічний та цивілізований. Всі ми пам'ятаємо, скільки обіцяють кандидати і роблять – депутати чи президенти. Вже на наступних місцевих виборах, ймовірно, така схема запрацює. Сьогодні в Україні діє 12 державних протезно-ортопедичних підприємств, які щороку обслуговують десятки тисяч осіб із інвалідністю. Одне з таких – Миколаївське державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство – у міру своїх виробничих потужностей допомагає особам з обмеженими фізичними можливостями. Сюжет Олександра Молодцова. Основним завданням підприємства є забезпечення інвалідів та усіх миколаївців, які цього потребують, протезно-ортопедичними виробами та ортопедичним взуттям. Мають власну виробничу базу з виготовлення широкої номенклатури засобів реабілітації і взуття для осіб з обмеженими фізичними можливостями за рахунок державного бюджету після звернення до органів соціального захисту. І мають право у нас безплатно обслуговуватися, це інваліди всіх категорій, діти-інваліди, дети до 18 лет, но с ограничением в обеспечении ортопедической обувью, а также участники антитеррористической операции. Це миколаївське підприємство з більш ніж 15-річною історією маловідоме городянам. Продукція не для всіх, але ті, кому вона необхідна і передбачена законом, отримують радість руху. Підприємство фінансується з державного бюджету, працює на сучасному обладнанні з комплектуючими іноземного виробництва і гарантує відповідну якість. Продукція класифікується відповідно до ступеню активності людини і рівня навантаження. Держава виділяє на створення одного протезу європейської якості більше 100 тисяч гривень. Є ще таке поняття, як степінь мобільності пацієнта і рівень фізичної навантаження на протез. Тобто, якщо молодий, активний пацієнт, який нуждається в качественному дорогостоящому протезі, є розграничення по ціні. Тобто, такому чоловіку, наприклад, на сьогоднішній день гранична ціна протеза бедра составляет где-то порядка 117 тысяч гривен. То есть это те деньги, которые выделяются из бюджета на изготовление протеза с хороших немецких комплектующих. Для участников АТО эта цена может быть увеличена в 3 раза. То есть почти 350 тысяч гривен мы имеем право сделать протез для участника антитеррористической операции. Особи, які втратили кінцівку, мають вади опорно-рухового апарату, отримують належне безкоштовне обслуговування. Від зняття мірки і виготовлення індивідуального виробу до навчання інваліда поводженню зі своїм протезом. Сьогодні, окрім державних підприємств, на ринку послуг протезування працюють і приватні фірми на платній основі. Фахівець зауважив, окрім виробництва і встановлення протезу, потрібен супровід та реабілітація пацієнта, що може забезпечити далеко не кожен виробник. Миколаївське підприємство працює за кошти бюджету і налагодило весь виробничий цикл у нашому місті. Всі ці зброї ми тут на місці знімаємо мірки, определяємося по медицинським назначенням, які необхідні для даного зброя і даному пацієнту. Далі на наших участках производственних йде повний цикл виготовлення цього зброя, тобто
от начала сборки до примерки, в дальнейшем примерка пацієнту і видача, то есть повний замкнутий цикл изготовления изделия на нашому заводі. Підприємство має обладнаний сучасний стаціонар на 12 ліжок, де перебувають особи, які проходять реабілітацію та навчання поводження з протезом, сучасну їдальню. На даний час у стаціонарі є кабінет лікувальної фізкультури та фізіотерапії, де медичні працівники проводять підготовку до протезування. В середньому щороку приймають приблизно 160 пацієнтів. Їм допомагає невеличкий колектив лікарів. Є протезисти, є врачі, у нас небольшой колектив. Медицинский отдел – это всего 3 врача и 2 техника. Протезный участок – это всего 7 протезистов, которые занимаются изготовлением изделий. Все проходят обучение в институте протезирования, НИИ протезирования города Харькова. То есть тематические курсы, есть специальные занятия, семинары, которые посещают наши работники. То есть квалификацию все поддерживают высокую. Есть еще такая специфика, у нас выездные бригады медико-технические, график, который расписан на весь год. Наши специалисты, врач, техники, протезисты ездят по всем районам области 2, а то и 3 раза в год в некоторые районы выезжают, где инвалид может обратиться по месту жительства, не приезжая к нам сюда в Николаев. Підприємство виготовляє спеціальне ортопедичне взуття на замовлення відповідно до рекомендацій лікарів. Чоловік може прийти, выбрать в каталоге, у нас более 110 моделей в каталоге обуви по материалам, по цвету хрома, по виду подошвы. У нас есть модельер, которая подработает эту модель. И заказать по своему размеру, по медицинским назначениям ортопедическую обувь. Фахівець з посмішкою прокоментував ініціативу небайдужих інтернет-активістів зі збирання пластикових кришечок для виготовлення протезів. Я считаю, это полнейшей воды профанация, потому что те материалы, с которыми мы работаем, это двухкомпонентные смолы акриловые, поэтому изготавливать протезы из крышечек, пластиковых бутылок, ну это какой-то нонсенс. Есть гильзы, которые делаются из полиэтилена высокого давления, но опять-таки это совершенно другой материал. Нині миколаївці, мешканці міста і області, особи з обмеженими фізичними можливостями можуть отримати кваліфіковану допомогу і консультацію фахівців Миколаївського державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства.